14 в Украине на Интрі в прямому ефірі. Спеціальний випуск новин у студії працює Володимир Андрієвський. Добрий день. У Києві почала роботу Верховна Рада. О 10 ранку спікер Володимир Рибак відкрив засідання і оголосив про початок чергової парламентської сесії. На ранок у залі зареєструвалися 378 народних депутатів. На відкриття сесії прийшли також виконувач обов'язків прем'єра Сергій Арбузов, глава адміністрації президента Андрій Клюєв, генпрокурор Віктор Пшонка, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко і представники дипломатичних місій. На цій сесії депутати говоритимуть про зміну Конституції. Опозиція пропонує повернутися до основного закону країни у варіанті, ухваленому у грудні 2004 року. Почали засідання з промов голів усіх фракцій. Україна сьогодні переживає, можливо, найбільш драматичний період своєї новішої історії. Дальніша ескалація конфлікту може привести к гражданському протистоянню і мати катастрофічні наслідки. При этом ми не маємо відповідей на питання. Кто контролирует улицу и несет ответственность за экстремистские действия, захват государственных зданий и различные провокации. Создав переговорную группу, понимая всю ответственность за судьбу страны, президент Украины предложил беспрецедентные компромиссы, заявив о готовности пойти на амнистию для всех участников уличных противостояний параллельно с прекращением беспорядков и выведением людей из административных зданий, и мы за эту согласованную позицию проголосовали. Рассмотреть изменения в Конституцию, на основе представительства политических сил в парламенте переформатировать законом предусмотренные сроки Центральную избирательную комиссию. Для консолидации всех политических сил, ответственных за судьбу страны, президентом были предложены наивысшие посты в кабинете министров Украины лидерам оппозиции. В ответ от оппозиционных политиков растерянная тишина или дикие ревы, как сегодня, а радикалы пытаются далее обострять ситуацию. Это тупик. Поэтому предлагаю всем забыть обиды, не думать о победах и поражениях, своих карьерах, а общими усилиями выработать стратегию выхода из сложившейся ситуации. А это в первую очередь договоренности в парламенте и политический компромисс между всеми политическими силами. И последнее. Если кто-то призывает захватить власть силовым методом, это провокатор, толкающий вас на кровь и развал государства. Під час виступу Олександр Єфремов мусив перекрикувати депутатів зі «Свободи», які традиційно скандують гасло українською, коли хтось із їхніх колег говорить з трибуни російською мовою. Тягне бок неодноразово і навіть під час свого сьогоднішнього виступу казав, що не поділяє Україну на схід і захід, і мові, якою говорить людина, особливого значення не надає. На думку Олега Тягнебока, для того, щоб вберегти країну від великої біди, треба повернутися до Конституції 2004 року. Передумовою збереження територіальної цілісності України, збереження українського національного суверенітету мають бути не тільки косметичні зміни, яких треба таке робити в цьому залі, і негайно робити, повертатися до Конституції 4-го року, щоб певним чином змінити повноваження президента Верховної Ради і парламенту, збалансувати їх. Треба однозначно ухвалювати рішення про так звану декриміналізацію. Потрібно робити кроки, які дозволять вирішити оту суспільну політичну кризу в українській державі. І треба все робити для того, щоб не розв'язати громадянського протистояння, громадянської війни. Про необхідність передачі частини повноважень президента парламенту говорив іще один опозиційний лідер Віталій Кличко. Ми зобов'язані виконати долю людей. Ми зобов'язані прислухатись до них. І одним з шляхів вирішення цієї проблеми є перерозподіл повноважень в державі. Ми повинні повернутися до конституційної реформи, яка була неконституційний засіб, змінена в 2010 році, і у нас є зараз шанс повернутися до конституційної реформи. Це один із шляхів, яким ми можемо вивести країну з політичної кризи, роблячи крок за кроком.
європейські стандарти в першу чергу. Я впевнений, якщо ми цього не зробимо, то суспільство може вибухнути. Я пропоную кожному з нас задуматись над тим, що він робить і які наслідки цього можуть бути. А ще опозиція запропонувала розпочати економічні реформи і дати уряду повноваження підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Парламент повинен приступити до розробки чіткої економічної стратегії. Бо те, що відбувалося останні 4 роки, це була імітація реформ. Третє, що повинен зробити парламент, це дати повноваження новому уряду підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом і про зону вільної торгівлі. А комуністи у своїх пропозиціях пішли ще далі, ніж опозиція. Лідер КПУ Петро Симоненко замість перерозподілу повноважень між парламентом і главою держави запропонував посаду президента скасувати взагалі. Майдан в ваших руках – це механізм для того, щоб замість одного президента посадити іншого президента. Це боротьба кланів, вона кривава боротьба кланів. Майдан – це і те, що сьогодні Україна остаточно може втратити свою незалежність. Тому Компартія пропонує сьогодні терміново провести конституційну реформу і відмовитися від посади президента. Треба скасувати цю посаду і не давати далі вам більше боротися кривавими методами за те, щоб один клан панував чи інший клан панував. Гостро постало питання і відносно того, який склад уряду повинен бути. Фракція Компартії наполягає, що цей уряд не повинен вирішувати питання приведення до влади чергового президента. Це повинен бути уряд професіоналів. Виступив зранку колишній спікер Володимир Литвин, ніби підсумовуючи все, що сказано в сесійній залі. До цього він наголосив, що дійти компромісу депутатам все одно доведеться. На думку Литвина, часу на переговори і роздуми депутати мають не так вже й багато. Без перебільшення можна стверджувати, що в ці дні буде вирішена доля України. Як мінімум в цей тиждень все буде залежати від Верховної Ради України. І тут не повинно бути ілюзій. Ілюзій не повинно бути для того, щоб ми прийняли рішення, ті, які потрібні Україні, а не політичні сили одні або інші. І не потрібно нам видавати, шановні колеги, бажане за дійсне і не намагатися діяти у спосіб, хто кого перестоїть. Не перестоїмо. Україна не вистоїть. Ми не повинні допустити, шановні колеги, щоб ця зима невдоволення перетворилася у весну повстання. Ми приречені на компроміс. Ми зобов'язані знайти компроміс. Але є проблема. Люди радикалізуються. Відповідно, політики радикалізуються. Друге, у нас відсутність культура діалогу. У нас є намагання перекричати один одного і залякати один одного, і це ми чули в сесійній залі. Можна скільки завгодно говорити про громадянську війну, застерігати один одного, але нічого не робити, ситуація буде лише погіршуватися. У нас відсутність досвіду компромісу, діалогу. Ми хочемо один одного переламати до коліна або примусити на компроміс на своїх умовах. Так не вийде. Питання уряду. Нам потрібно сформувати спільно такий уряд. По-перше, щоб він займався безпосередньо економікою, можливо, це має бути коаліційний уряд, це має бути уряд національної злагоди, тут можна будь-які слова, але він має бути по суті, за змістом таким. І ще одне, і не менш важливо, нам потрібно, шановні колеги, зробити все, щоб виключити уряд із майбутньої передвиборчої кампанії. Хай займається країною. Після такого обміну думками спікер Володимир Рибак закрив ранкове засідання і оголосив перерву до 16-ї години. Зараз у Верховній Раді працює наш кореспондент Анна Панова. Аню, вітаю. Чи відомо вже, які питання винесуть в сесійну залу після перерви? Будь ласка. Вітаю, Володимира. Власне, головне питання сьогодні – це питання повернення до Конституції 2004 року. Це є головною вимогою опозиції на цей момент – повернення до парламентсько-президентської республіки. Опозиція пропонує ухвалити документ під назвою «Конституційний акт». Його нібито вже зареєстрували у Верховній Раді. Ми його ще фізично не бачили, але знайшли проєкт цього документа в інтернеті. Це документ на двох сторінках. Його фактично пропонують ухвалити як постанову. Я коротко розкажу, що
собою являють оці пропозиції від опозиції. Зміст коротко такий. Конституційний суд 2010 року, коли скасовував політреформу, фактично перебрав на себе повноваження парламенту. І також тут згадується критика Венеційської комісії на адресу того рішення Конституційного суду про те, що фактично президент набув повноважень, яких не мав на момент свого обрання. І тому Верховній Раді пропонується постановити, що з цього моменту в Україні діє Конституція 2004 року, тобто парламентська президентська республіка. І також в цьому конституційному акті пропонується дати місяць на створення нової коаліції парламентської і 2 місяці дати на створення нового кабінету міністрів. Оце коротко зміст цього документу, який пропонують ухвалити Верховній Раді. Втім, самі опозиціонери розуміють, що такої постанови однієї для розв'язання політичної кризи певно може не вистачити, і тому вони говорять про те, що далі потрібні будуть певні юридичні рішення ще, і, можливо, виписування все-таки основного закону, який влаштує всі сторони. Послухаємо представника опозиції. Сьогодні цей акт потрібен, і його можна ухвалити лише на підставі політичного консенсусу між всіми політичними силами в залі. Конституційний суд має скасувати своє власне рішення, повернутися до тексту 1996 року, і тоді далі вже можна допрацьовувати в комісіях всяких і так далі. Але це повинно бути так. Акт, він просто якби декларує ставлення. Регіонали з такою швидкою конституційною реформою не згодні. Вони пропонують створити парламентську комісію, яка буде кілька місяців напрацьовувати новий основний закон. Не можна скасувати, і воно є остаточним. Що будемо робити з постановою? Сьогодні проголосуємо, завтра скасуємо, потім знову проголосуємо. Тобто ми, по суті, влаштуємо безлад. І тому треба сьогодні повернутися до 13 розділу. Хотілося б комусь, як ні, зміни і повернення – це одне і те ж, повинні бути в рамках Конституції. Домовляється про те, що отакий, знаєте, швидкий спосіб змін до Конституції ми не підтримаємо. Якщо немає такої підтримки, то треба шукати інші варіанти. Отже, чи ухвалювати цей конституційний акт? Якщо так, то в такому вигляді зараз про це і домовляються лідери фракції. Перерва до 16-ї години. Залишаємося тут. Будемо тримати вас у курсі. Володя. Щиро дякую. На зв'язку з Верховною Радою була Анна Панова. Чим відрізняється редакція Конституції, за якою сьогодні живе країна, від Конституції 2004-го? І чому за останні 10 років основний закон двічі змінювали, причому змінювали кардинально? Подробиці далі в сюжеті. Грудень 2004-го. В Україні розпал помаранчевої революції. На Майдані тисячі людей. Політики намагаються знайти вихід з кризової ситуації. І ось результат домовленостей. Опозиція одержує можливість провести третій тур президентських виборів. Натомість голосує за передання частини президентських повноважень парламенту з відтермінуванням на 1 рік. Інакше кажучи, це перехід від президентської моделі правління до парламентсько-президентської. За останні часи ми неодноразово чули слова, що не повинна бути переможців, переможених, що повинна виграти Україна. Я й сьогодні прийшов в цей зал з розуміння того, що те рішення, яке сьогодні необхідне, не якійсь частині парламенту, а країні нашої, буде прийнято. Головною подією сьогоднішнього дня є те, що вдалося досягти те, що мало хто сподівався. Я думаю, що це день критичного компромісу. Я переконаний, що якби не сьогодні, просто завтра було б все пізно. Нова редакція Конституції почала діяти з 2006 року. Термін дії повноважень Верховної Ради збільшився з 4 до 5 років. Обов'язковим стало формування коаліції депутатських фракцій. Саме коаліція одержала право висувати прем'єр-міністра, кандидатуру якого президент мав подати на голосування в парламент. Прем'єр сам обирав міністрів у свій кабмін, а затверджувала Рада. Прізвища губернаторів теж називав голова кабміну, а затверджував президент. Без згоди парламенту глава держави не міг призначити генпрокурора і голову СБУ. У той історичний момент депутатам було не до дотримання формальностей. Зміни до Конституції затвердили без обов'язкової в таких випадках експертизи Конституційного суду. За 4 роки саме це стало підставою для скасування результатів голосування.
визнати таким, що не відповідає Конституції України, є неконституційним. Закон України про внесення змін до Конституції України від 8 грудня 2004 року, номер 2222-4, у зв'язку з порушенням конституційної процедури його розгляду та прийняття. З жовтня і до сьогодні повноваження розподілено так. Коаліція в парламенті не потрібна. Кандидатуру прем'єр-міністра пропонує на розгляд Ради президент. Він призначає і звільняє міністрів за поданням голови уряду. Відправляти прем'єра і весь Кабмін у відставку президент може і без згоди парламенту. Так само глава держави призначає і звільняє генпрокурора і голову СБУ. Долю губернаторів теж вирішує президент з подання Кабінету міністрів. Як і 10 років тому, повернення до парламентсько-президентської моделі політики знову називають варіантом урегулювання кризи. Те, що зробив тоді Конституційний суд, я виступав тоді і зараз виступаю, він перевищив свої повноваження. Я пропоную створити комісію і розпочати процес реформування держави і управління на основі вже прийнятої Конституції. Але це ж ви не зробите за один тиждень. Не зробите. Тут усю систему змінювати треба. Так, словами зі старого анекдоту, характеризує ситуацію з основним законом юрист і член Конституційної асамблеї Ігор Колюшко. Він за те, щоб у найближчі дні ухвалити політичний акт про повернення до парламентсько-президентської республіки. Але самі зміни до Конституції, на думку експерта, потрібно вносити не поспішаючи. Не можна просто повернутися до Конституції 2004 року. Слід докладно виписувати норми основного закону у найрізноманітніших напрямках. Ці зміни повинні стосуватися врегулювання по-новому формування уряду та його відповідальності. Тут має бути значно підвищена роль парламенту в цих процесах. І не має бути відповідальності уряду перед президентом. Це судова реформа, там ряд змін необхідно вносити в Конституцію. Це порядок формування Конституційного суду, повноваження Конституційного суду. Такі напрацювання вже є, каже Ігор Колюшко. Якщо на те буде політична воля написати новий, вдосконалений варіант Конституції, можна буде за півроку. Алла Щоличева, Валентина Левицька, Ігор Антонюк. Новини, телеканал Інтер. Чи змінилося щось на Майдані Незалежності та як реагують мітингувальники на події в Верховній Раді, дізнаємось у нашого кореспондента. Він це чергує в центрі Києва. Кирило Євсєєв на прямому зв'язку. Кирило, то що відбувається на Майдані? Тобі слово. Доброго дня, Володимире. Зараз зі сцени Майдану лунають агітаційні виступи, а до цього люди дивились новини. Знову ж таки про події у Верховній Раді, і вони чекають на відкриття вечірньої сесії. Ми поспілкувалися з активістами, що зараз стоять біля сцени. Частина з них каже, що вони в очікуванні змін до Конституції. Інші кажуть, що не вірять, що у ці найближчі дні Верховна Рада зможе прийняти якісь важливі закони, а інші взагалі не вірять, що парламент зможе повернутися до парламентсько-президентської форми правління. Цікаво, що у будинку профсоюзів, у прес-центрі на дошці оголошень на сьогодні не проанонсовано жодної акції та жодного виступу лідерів Майдану. Тобто активісти в очікуванні розвитку політичних подій. І ми лишаємося тут і будемо інформувати вас про найцікавіше у наступних випусках. Володимире. Дякую. На Майдані Незалежності перебуває Кирило Євсєєв. Сьогодні до України знову приїздить Кетрін Ештон. Верховний представник Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки прибуде в Київ з дводенним візитом. Вона збирається провести переговори з президентом Віктором Януковичем і лідерами опозиції. Нагадаю, напередодні Ештон в інтерв'ю Wall Street Journal заявила, що ЄС та США працюють над планом фінансової допомоги Україні. Утім, жодних офіційних пропозицій щодо надання кредиту Київ не отримував, заявив міністр закордонних справ України Леонід Кожара. У Донецьку четверо міліціонерів зазнали тяжких поранень під час затримання злочинця. Як повідомили у прокуратурі, поранення вогнепальні. Ім'я зловмисника відоме. Його підозрюють у крадіжці. Наразі правоохоронці шукають злочинця. Ми стежимо за ситуацією. Подробиці повідомимо у наших наступних випусках.
Київська міська рада на сьогоднішньому пленарному засіданні ухвалила міський бюджет на 2014 рік з доходами 20,1 мільярда і витратами 19,8 мільярда гривень. За відповідне рішення проголосували 75 депутатів, 77 зареєстрованих у залі. Голосування проводили руками. Процедура ухвалення була скороченою через те, що згідно із законодавством місцевий бюджет має бути прийнятий не пізніше, ніж за два тижні з моменту ухвалення державного. Наступний випуск новин дивіться о 16:00. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Залишайтеся з телеканалом «Інтер».